Сесійна зала, зареєструвався 21 депутат. Сесія неповноважна. Для прийняття колегіальних рішень необхідна присутність щонайменше 28 депутатів. В законі написано про те, що я вітую протягом 5 днів. Я це зробив. І збираю протягом 2 тижнів сесію. Я призначив її, щоб вона зібралась. Сесія не зібралась. Так, нормально я все зробив. Я не можу приводити депутатів за вуха до сесійної зали. Вето на частину прийнятого бюджету міста накладене наступного дня після прийняття бюджету. Це сталося 21 грудня під час 49-ї сесії міської ради. Сьогодні у повному складі на сесію прийшла фракція «Самопоміч», декілька депутатів від «Нашого краю» та від БПП. Найбільша наявка у опозиційного блоку. Ми підтримуємо і погоджуємось з тим рішенням про ветування частини проекту рішення відносно бюджету 2019 року. І не підтримували би подолання вашого вето. Якщо депутати не оскаржать вето, то список проєктів, які будуть профінансовані з бюджету, буде затверджувати своїм рішенням виконком. Раніше схема була інша. Проєкт розробляв виконком, потім його передавали на розгляд бюджетній комісії, після чого, якщо його 2 рази не узгоджували, проєкт передавали на сесію, перед якою він мав знаходитись на сайті міськради 20 днів. Коли депутати спробують зібратися наступного разу – невідомо. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.